Банда неонацистов свободно действует в стране. Привіт! Так, соромно це визнавати, але це колишній український прем'єр. Давно утік до Росії, підтримує війну та розпалює ненависть до українців маячнею про нацисти захопили владу. Ми з'ясували, що поки Микола Азаров словоблудить у російських ефірах, його син, теж Азаров, але Олексій, підіймає шахти на Ростовщині. Ну і ще, персональні справи Азарових у ЄС чудові. У них не лише не забрали нічого із величезної колекції розкішної нерухомості, ми ще й нову знайшли, невідомо раніше. А в якості бонуса розкажемо, як Азаров син став головним розсватником. І це не фігура мовлення.